У тунелі робилося усе холодніше і холодніше. Ми з Мельником піднімалися усе ближче і ближче до поверхні. Через мить ми мали опинитися на горі. Наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею. І я наближався до мети. Коли ти покидав свою рідну станцію, думав ти, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ, чи прирікаємо назавжди? Тримайся! Опа! Фу, спіймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост, Артеме. Тихо! Там щось є у сусідній кімнаті. Відкривай гермоворота, я прикну. І ржавий брухт. Завжди все ламається. Треба відімкнути руками. Артеме, вони ж пори у ящиках. Раптом знайдеш щось корисне. Готовий, Артеме. За мною. Ну все, давай нагору. Так. Схоже, нікого немає вдома. Не забудь надягти протигаз перед виходом на поверхню. Без нього ти довго не протягнеш. Ми майже дійшли. Це концертна зала. Звідси до вежі два кроки. Заряджай зброю. А ось і вартові. На місці. А ось і вони. Що це за шум? Чуєте? Ходіть-ка! Тут, певно, доведеться швидше, ніж в бібліотеці.